Змагання за звання кращого водія розпочалися з теорії. Учасники конкурсу за 20 хвилин мали відповісти на два десятки питань письмово. Микола Починок за кермом 25 років. Останні 10 перевозить пасажирів. Багато без ліцензії, багато порушують правила. Іменно таксі. Іменно таксисти. Іменно на цих, як кажуть, на євробляхах. Дуже багато порушують правила дорожнього руху. А ви офіційно працюєте? Я офіційно працюю. Правила міняються. Схеми дорожнього руху теж так само міняються. Треба це все вивчати. Від теорії до практики. 20 учасників конкурсу професійної майстерності вишукувалися ось тут, на майданчику Вищого професійного училища номер 11. Вони готуються розпочати змагання. Оцінюється маневрування. Тобто буде ця смуга з перешкодами, буде рух заднім ходом, буде паркування в гараж заднім ходом, обхід змійки. Це все на фініші дасть свої показники. Не кожна автошкола надає такі можливість таких навчань. Школи контраварійного водіння в нас в Хмельницькому ще немає, тому такі от змагання, вони дуже добре повинні повпливати на учасників, на їхнє вміння. Кожному з водіїв потрібно пройти умовну фігуру. Водій команди «Хмельницьк електротрансу» схибив. Наступний пройшов маршрут без перешкод. Я оцінюю на позитивно, вже суддям буде видніше мій виступ. Я за кермом з 9 років сам вже їздив. Хто вам дозволив їздити за кермом? Ну, я їздив так, там, коли приїжджали там, до бабусі в село, вчився. Мене вчив батько і хресний мій. Так, щоб професійно, то з 2008 року. Конкурс цей організовується з метою популяризації робітничої професії в напрямку водій транспортних засобів. Тому що на сьогоднішній день підприємства міста Хмельницького, підприємства області потребують робітничих кадрів. На жаль, сьогодні є така проблема в нашій державі, як відтік кадрів. Водії, котрі представляли 8 підприємств Хмельницького, змагалися у двох категоріях – легкові автомобілі і пасажирські перевезення. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.